это осветило нашу церковь. Знаете, сам процесс будівництва за инициативой командира бригады, за підтримки військових капеланів, небайдужих людей тривав трошки напружено десь, мабуть, але дякуючи Богу, все вийшло, завершилось, і сьогодні ми маємо вже нас на території Скорочистини капличку. Сьогодні хотів би подякувати всім, хто долучився до цього будівництва. В першу чергу, вам сидіться, військовослужбовцям, які виконували роботу, і нашим помічникам безпосередньо, хто працював, хто надав матеріали. Дозвольте, я вручу декілька подяк. Тернопільсько-Кременецької бойової гвардії. Генеральному директору товариства Виконенко Чурі Тарас Степанович. Тарас Степанович. Дякую вам, дякую за службу. Товариство «Граніт», Хомик Микола Миколаївич. Запрошений Ігор Михайлович. Головний прораб. Слава Україні! Героям слава! Кагановичу Андрію.